Поведінка студентів-іноземців Тернопільського державного медичного університету обурила користувачів соцмереж. У Фейсбук вихованці закладу розмістили фото із заняття з анатомії, на якому вони позують біля розрізаного тіла мертвої людини. Цей чинок в університеті називають аморальним. Спочатку за це хлопців і дівчат хотіли виключити з університету, а потім вирішили лише покарати суровими доганами. Шість студентів Тернопільського медуніверситету, які приїхали з Індії на занятті, сфотографувалися з розрізаним тілом мертвої людини, а потім двоє з них виклали світлини на своїх сторінках у Фейсбуці. Висвітлення такої інформації, оприлюднення її, є порушенням морально-етичних норм медика і студента-медика, зокрема. Хоч, звісно, тут є свої питання, адже студенти це оприлюднили як приватні фото в приватній мережі, на приватних сторінках, власне, в колі друзів. Але все-таки це є оприлюднення, це висвітлення. Це вже потім було, по суті, ну, як копіювання так, матеріалів. І дубль певний. Але так чи інакше, це є порушення, тому що інформація про людське тіло, інформація про частини людського тіла, ми його називаємо морфолого-фізичне тіло, вони заборонені, світлини такі заборонені до оприлюднення. Більше того, це є порушення і статуту університету, і порушення правил внутрішнього розпорядку університету. На порушення етичних норм і статуту вишу керівництво університету відразу відреагувало. Адміністрація зреагувала жорстко і навіть було подання щодо відрахування студентів. Власне, на відрахування були подані двох студентів, які були задіяні саме висвітлені. Але було ще декілька студентів, які були на прозірках, що також неправильно знімається в такій ситуації, так? Тобто знімкуватися, так, напевно, правильніше. Але вони не були задіяні висвітлені, тому до них було прийнято рішення щодо догани, а цих двох студентів, які, власне, займалися висвітленням, хоч вони потім ті фотографії забрали, видали, але тим не менше, був такий факт, от щодо них йшла мова про відрахування. Проте в нашому університеті, згідно нового закону про вищу освіту, вищим органом самоврядування студентів є студентська рада, в яку входять не лише іноземні студенти, звісно, там лише частка іноземних, більшість – це українські студенти з різних факультетів. От вони є вищим органом щодо саме студентського самоврядування, і вони ставлять останню крапку, саме їх погодження, саме їх рішення визначає, чи студенти будуть відраховані, чи не будуть. І ось цих двох студентів, які були подані на відрахування, власне, їхні дані про них були подані до розгляду, і рішення щодо цього випадку, було таємне голосування студентської нашої ради, і 17 проти 2 прийняли рішення щодо невідрахування. Тому порушникам дали суворі догани. Студентів-індусів університеті пожаліли через кілька причин. Головне, вони першокурсники і у разі виключення із вишу поновитися не зможуть. Це індуси. Ви знаєте, що індуси, вони відносяться до фізичних тіл трошечки по-іншому, ніж християни, ніж мусульмани, а точніше люди, скажімо, в християнських, мусульманських країнах. Звісно, відношення шанобливе, і всіх культур відношення шанобливе до людського тіла, після смерті також, але в індусів це є особливість. І тому цілком можливо, що виходячи з їх культурних традицій, для них саме оприлюднення прозірок на тлі людського тіла, це не було таким порушенням, як, наприклад, для громадян з інших країн. От. Тому, враховуючи всі ці речі і культурні особливості, і те, що то перший курс, і те, що вони тільки поступили, власне, таке було поблажливе ставлення, і якби це стало, звісно, студентами старших курсів, то, очевидно, їх би виключили. Ще одна причина, через яку покарання послабили, те, що тіло на фотографіях не щойно померлої людини, а морфологічне тіло, яке уже багато років використовують для навчання. Інші студенти вчинок своїх колег називають неприпустимим, але не вважають, що за це треба виключати з університету, і підтримують рішення студради. Як на мене, треба мати з однієї сторони певну повагу до цієї людини, а з іншої сторони це просто якось не по-людськи. Ну, як на мене, не знаю, чи варто їх виключати, але все-таки треба пояснити людям, що такого робити не варто. З етичної точки зору це не є дуже добре, але якщо фотографувати, то для себе. Я не вважаю, що за таке виключати треба. Ну, догану можна, але виключати і за